4,76. Але 4,76! А ветери! Один серед зарядити! Ну, не так. Перша українська гаубиця натівського калібру 155 мм. Її розробка розпочалася ще до повномасштабного вторгнення, а створення останніх новітніх зразків, зокрема як і ось цей, відбувалося уже нещодавно під час Великої війни. Своє бойове хрещення Богдана отримала під час битви за острів Зміїний, а 2023 року Збройні сили України офіційно отримали на озброєння цю самохідну артилерійську установку. Просто скажу, що саме тяжове, як тільки ми пересіли на Богдана, було тяжело об'ясняти своїм жінкам, хто така Богдана і що ми з нею постійно робимо. І ми з нею знаходимося. Да. І як ви пояснювали? Ну, смашаємося. Вона у нас хоч і Богдана, але... Слушайте, а це яка? 33-я. Коли ми говоримо про точність, буває з другого пострілу до 10 метрів від цілі у нас було. Сама найбільша перевага – це її душа, тобто номера обслуги, як скажемо так. Від людей все залежить, як використовувати машину. Зараз по ВОПу. Цілі? Там зараз знаходиться ворожа піхота, ворожа легка броньована техніка. Так що там є з чим роботи. Роботи тут завжди вистачає. А снаряди у вас тут які? Америка! Чехи, да, слава? Мадеїн. Ні. Це Америкоси. Америкоси. Це нову пошту нам передають. А ми їм туди продаємо нову пошту. Реклама за донати, да? Відновим на ветері! Готовності вогонь! Заряджай! На основу 44-98. І от в вашому дивізіоні, куди ви найдалі влучали саме в масло? Ну, на даний момент у нас є можливість діставати на 29-800. Кілометрів. І є можливість на 24-700. Це поки у нас такі снаряди і заряди. Ну, це залежить від заряду. 4,91 на основну! Готовності вогонь! Заряджай! А чому ви вручну подаєте снаряди? Буває, що або не допхає, або не вийде назад. А коли в бойовій обстановці, це воно дуже... Нема коли гратися з ним тоді. Так, він знає, що ручну закинути. Тяжко тому. Гармата! Та ви вже спрацювалися? Я вже дітка. Вам скільки? 57? 57, так. Це чисто. То це тяжко, ні? Це ви снаряди носите? Він підносить, ми його. То вам не тяжко? 40 кілограмів, так? 50? А
ви скільки важите? Я? Половину піцяковки. То це ж тяжко. Спина болить? Ну, тут всяко приходиться. Не надо ні на чому. Мусиш працювати. Треба. Вітя. Ви не бачите, тепер покажете телевізію. Так добре, так що я зроблю? Помахати. Може син побачити. О, тато. Воює. Дякую, що дивитесь наші репортажі. І хотіла нагадати, аби ви не забули підписатися та лишайте коментарі, аби репортажі про наших захисників та захисниць бачили якомога більше людей. Куди вгору вони? Що я говорю, не перший день кладочку? Сьогодні ми бачили, що ваші військові працювали вручну. Без доставача. Бо чому в мене хлопці сьогодні працювали вручну? У нас був випадок на вогневі, коли хлопці почали цим доставачем доставати снаряд, заклінила лента в доставачі. А під час бойової роботи, коли в тебе немає можливості там розкрутити його, відремонтувати, це, так сказати, усугубляє наше положення. І може призвести до таких, навіть не знаю, плачевних послідків. Коли з'явилась Богдана, її почали дехто називати «Цезар на мінімалках». Я б її не назвав би «Цезар на мінімалках». Це чуть-чуть обідно називати нашу Савушку, яка от наше українське виробництво, яка от за весь час, так сказати, повномасштабного вторгнення, вона зарекомендувала себе як доволі таки точна зброя. Вона дуже точно стріляє і як надійна зброя. Бо я скажу ще раз, повторюсь, ми бачимо, що ці от зміни вони йдуть тільки на краще. Всі ми добре розуміємо, що під час війни створити, так сказати, шедевр ні у кого не вийде. Так сказати, шишки набиває на полі бою. Ну, за весь час, скільки ми їх не експлуатуємо, ми приємно здивовані, що, по-перше, саме на цій Богдані, саме на цій версії, вони підняли, так сказати, кліренс. Ззади її підняли, що вона зараз не їде, бліном не чіпляється не за пеньки, не сідає на той блін, не черкає, так сказати, ні. Колійність. Доволі така проходима машина, я ж кажу. Якщо десь переміщаємося, до 80 вона розганяється. Ну що вам складно давалося? Привикнуть, що дві педалі. Угу. Привик на механіці їздити. А тут автомат, так? Так. Так по лісові їхати, воно саме почне переключати, коли не треба. Угу. Трохи десь накатом пішло, вже переключилося. Чому вам тут місця не вистачає, можете пояснити? Ну все зазорити. А, саме заходити, так? Так. Ну це якось реально не придумано. Руль піднятий повністю і... Так, якщо хтось буде більший, то він не сяде. Також тут є система, по принципу, як... На американській техніці, на хаймерах, в принципі, на сонній техніці пара для їзди вночі. Вона світає, виходить, тоненькою, зеленою такою полосочкою вночі, яка майже незамітна. Вдень, ну, вночі незамітно буде навіть з коптера побачити, навіть дуже близько. Ну, водителю там не менш цього було достатньо, щоб бачити дорогу, хоча б приблизно, і там, умовно, біжати і перешкоди. Ну, всього того, що у нас є камера з значним відділенням, і вона у нас в робочому стані, то більш доцільніше використовувати такі камери. Угу.
після тяжкої праці легкий перекур. А як ви потрапили в артилерію? Через воєнкомат. Ну це ви вже казали, але чому саме артилерія? Ну, артилерія потребує таких, як я, професіоналів. Надійних. Віталік, я би тебе забереш, щоб він воєнкомат куди вправо, куди й попав. Воєнкомат аж здихнув, як його запомогу. А ви самі прийшли? Да. Без повістки? Без повістки, з-за кордону сам приїхав. Круто. А де ви були? В Чехах. То як ви розумієтеся? А, о, як Китай з японцем. Це треба клема, клема по газу. А ще хочу запитати, що ви думаєте про шасі? В наших умовах все-таки гаубиця має бути колісна, гусенична. Донбаські грунти взагалі дуже складні. А, дивіться, під кожні задачі є певні види самохідних установок, причіпної артилерії. Плюс цієї гармати в тому, що вона колісна, вона може швидко відпрацювати і переміститися, і знову відпрацювати, тобто вона маневрена. І ця маневреність забезпечує вживаємість розрахунку. Тобто ми можемо підкрастись, настріляти і швиденько звідти звалити. Ми знімали краби, що краби — це як Ауді. А Богдана — це що? Мустанг. Богдана — це як Мерседес, але вже такий, можна сказати, як це правильно. Хоча, якщо чесно, як Мерседес, є просто нюанси, які недороблені в серії. А так, в принципі, дуже класний. Дуже класна машина. Є просто свої нюанси, але по зрівнянню з вітчизнаними, тими союзними розробками. Богдана, як для нас, то це в порівнянні в Мерседес, можна сказати так. Ствола чистити. Після стрельб все треба чистити ствола. Зовсім для чистки. Так, чуть-чуть для чистки. Хорош. А ну. Ну. Раз, два. Ты бы гляд, как бы блядь. Так зайшло. Що так вийшло? Раз, два. Ага. Раз, ну. Два. Хорош. Аккуратно. Потягніть назад. Назад чуть-чуть потягніть. Хорош. Вперед. Аккуратно.
Давай. А швидкість пострілів скільки за хвилину у вас зараз от на практиці виходить? Це все залежить від коригування. Наприклад, якщо з коригуванням, то це десь йде, може, там 1,5-2 хвилини. Залежить від польоту, часу польотного снаряду. Якщо без коригування, то десь там 4 можна зробити на хвилину. 3-4 на хвилину можна легко зробити. Якщо з коригуванням, то там будуть інтервали між пострілами там в 2-2,5, може навіть 3 хвилини, залежить від ґрунту і від навідника. Знаєте, на гарані даємо. Ви відчуваєте, що як ваша машина? Звісно, це наше тому справді. О, покажіть татуювання, будь ласка. Ну і чолося. Ну. Ні? Для дружини. Ви знали, кого глядати. Для дружини. А ви бачили? Що? Тату. Ні. Не бачили? Ні, не бачив. О, у мене ще й кофта снизу. Це для дружини? Так. Ух ти! Ого! Боже, яка красуня! Ти жінка? Ну, так, портрет. Клас. Як звати? Надія, яку я дуже сильно кохаю. Так і напиши. Бо в більшості часу ми тут, як то скажемо, командири ми тут самі. А як так розібратися, що вроді як сім'я, колектив, але кожен розуміє, що у кожного свої думки і в цей момент всі. Кожен, як то кажеться, з думками сам по собі. Що маєте на вас? Я маю психологічний фактор. Mm-hmm. Тому що коли відбуваються якісь стресові ситуації, ти розумієш, що крім тебе тут. Ну, є побратими, так, це все якось. Але як це правильно би пояснити? Кожен. Сам. Не то, що сказати сам по собі, з думками сам по собі. Переживши окупацію, все одно це все розумієш. Що ти сам. Не в плані того, що там в сім'ї чогось стримує, а в плані психологічного. Вам стало складно довіряти людям. Це має не то, що складно довіряти людям. Це як би сказати. Це треба почувствувати на собі, щоб це зрозуміти. Угу. Як це можна пояснити? Ніяк. Дві стволонь блистить. Війне. Як можна брати. Тобто репортаж робить ствола. Ти вже все? Так ще його протру, ще не встигли. А що ви будете відпустити робити? Ви вже придумали? То ми? Ой, ліпше я то не буду казати. Що я буду робити? Він вже дівчат, він вже дівчат заказав. Спати буду, відсипатись.